Прогноз погоди на понеділок, 31 липня. Схід сонця 5 година 29 хвилин, захід 20 година 27 хвилин. Місяць у Скорпіоні, 9-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 14,1 в Миколаєві був зафіксований у 1993 та 2008 роках, а найвищий – плюс 38,2 у 2002 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 31 липня 2017 року у Миколаєві та області ясна сонячна погода, без опадів. Вітер північно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 32%. В Миколаєві нічна температура плюс 19 градусів, а в день плюс 31 градус. На території області в Первомайську, Зесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується плюс 16, плюс 23 градуси, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 26, плюс 31 градус.